Шановні голово Верховній Раді Стефанчук, шановні народні депутати, сьогодні 237-й день вашої боротьби за вільну Україну. Сьогодні ми знову стали свідками брутального ракетного нападу на українські міста. Викликаючи захоплення та за підтримки усього демократичного світу, ваші воїни, громадяни та керівництво держави успішно протистоять агресії. Ваша хоробра армія просувається у звільненні окупованої території своєю силою, мудрістю та любов'ю до своєї батьківщини, ви зворушили серця людей у всьому світі. Ми чудово розуміємо, що ваш спротив не припиниться, доки Україна не буде вільною. Дорогі приятелі! Дорогі друзі! Ми у Хорватії особливо близько відчуваємо вашу рішучість жити у вільній і незалежній батьківщині та ваше бажання залишити майбутнім поколінням дім, де вони зможуть бути нас собою. Справедливість і правда на вашому боці. І тому Хорватія твердо стоїть поряд з вами у солідарності з першого дня агресії. Для мене велика честь звертатися до вас саме в цей момент, безпосередньо перед проведенням першого парламентського засідання саміту Міжнародної Кримської платформи в Загребі. Шановні депутати Верховної Ради, крім того, що спричинила немимовні людські трагедії та незліченні руйнування в Україні, російська агресія проти України становить найбільшу загрозу європейській безпеці за останні 30 років. Прагнення Росії насильно, незаконно та невиправдано перекроїти кордони в Європі – це лише зовнішні виміри авторитарного режиму, який цієї осені показав своє справжнє обличчя Європі та світу. Такий режим керується ідеями відкинутої політики 19 і 20 століть, політики зон впливу, залізної завіси та захоплення чужої території. Така політика ґрунтується на страху та пануванні грубої сили, а також на свідомому запереченні особистих свобод, верховенства права та людської гідності. Проти такої політики, як до, так і після 24 лютого цього року, виступила Україна у своєму незламному бажанні зберегти власну ідентичність і державність. Проти такої політики єдиною відповіддю виступив вільний і демократичний світ, рішучий у захисті принципів та цінностей, які ми поділяємо. Тому від імені Хорватії, шановні народні депутати, за кожної нагоди ми висловлюємо свою безумовну підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Хорватія ніколи не визнає анексію окупованих українських регіонів, як не визнавала анексію Криму. Ми найрішуче засуджуємо марну спробу Росії шляхом фейкових референдумів привласнити частини української землі. Збір голосів від дому до дому у супроводі озброєних солдатів жодним чином не може відображати демократичну волю народу. Вже майже 8 місяців ми є свідками
масових і важких порушень прав людини та військових злочинів російських сил. Ми приголомшені жорстокими нападами, які відбулися сьогодні і попередніми днями, які відбувалися на дитячі майданчики, парки, університети та цивільну та енергетичну інфраструктуру в багатьох українських містах. Ми шоковані скоєними масовими вбивствами, свавільними стратами, затриманнями, тортурами, насильницькими зникненнями та депортаціями. Я особисто був свідком наслідків жахливих руйнувань у передмісті Києва, де загинуло дуже багато українських людей. Шановні депутати Верховної Ради, у ситуації, коли ядерна держава атакує державу без ядерної зброї, ми засуджуємо будь-які натяки на можливість застосування зброї масового знищення. У цій безрозсудній війні Росія також використовує продовольство, енергоносії та інфляцію як засіб тиску на решту світу. Зараз багато країн через російську агресію стикаються з високими цінами, нестачею продовольства та іншими економічними проблемами. Істина одна. Росія є єдиним винуватцем глобальної кризи, оскільки сама її спричинила. На російську агресію міжнародна спільнота відповіла швидко, однозначно відреагувала і надала безпрецедентний рівень підтримки. Хорватія також з тими країнами, яка прийняла санкції для того, щоб посилити тиск на Росію. І в той час, як Україна може розраховувати на солідарність міжнародного співтовариства, Росія є дедалі більш ізольованою. Минулого тижня переважною більшістю голосів, 143, була прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН, що засуджує спробу Росії незаконно привласнити частини території України. Це вже третя резолюція Генеральної асамблеї цього року, яка рішуче підтримує Україну. І ще один чіткий меседж від переважної більшості міжнародної спільноти для Росії про справжню природу конфлікту, який вона спричинила. Вторгнення в Україну та грубі систематичні порушення прав людини призвели до призупинення членства Росії у Раді ООН з прав людини. Також Комітет міністрів Ради Європи чітко заявив, що Росії не місце в організації, яка захищає фундаментальні права людини. Коротко кажучи, на міжнародній арені Росія залишається без друзів, а вдома без підтримки. Разом з іншими міжнародними гравцями сам Європейський Союз ухвалив наразі 8 пакетів санкцій. Україні це солідарно і континуірано пружа і Україні солідарно і постійно надається політична, військова, гуманітарна, фінансова та будь-яка інша допомога зі сторони ЄС та її та його країн-членів. І це продовжуватиметься стільки, скільки буде потрібно, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність і здобула справедливу перемогу і мир. Шановні народні депутати, неспровокована війна, страждання мирного населення та військовополонених, свідками яких ми є, мають стати предметом кримінального переслідування. Росія повинна нести відповідальність за свої злочини. Хорватія підтримує ваші зусилля в усіх міжнародних правових інституціях. Через це ми підключилися до різних процедур перед Європейським судом і Міжнародним судом з прав людини. Ми, на жаль, дуже добре знаємо, наскільки це важко і травматично, коли жертви військових злочинів довго чекають на справедливість. Навчені трагічним досвідом вітчизняної війни, ми наголошуємо на важливості реєстрації жертв, а також збору, консультації та аналізу доказів про порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права, що є необхідними для забезпечення притягнення відповідальності, донесення правди до постраждалих та членів сімей загиблих, а також для розшуку зниклих безвісти. Тому я радий, що наші фахівці консультують департамент з розслідування військових злочинів Офісу Генерального прокурора України та допомагають через мобільні судові групи.
Дорогі приятелі, дорогі друзі, зв'язки між нашими двома народами численні і сягають далекого минулого. Українці в Хорватії належать до найстарішої української меншини у світі. Україна була серед перших держав, які визнали Республіку Хорватія як суверенну та самостійну державу. І я пишаюся тим, що цього року ми відзначаємо 30-річчя встановлення наших дипломатичних відносин. Я пишаюся тим, що я особисто вже багато років у своїй роботі маю тісні зв'язки з Україною. Ще будучи головою делегації Європейського парламенту в Україні, я мав можливість багато разів бути в Верховній Раді і познайомитися з багатьма з вас. Наближення України до Європейського Союзу я продовжив підтримувати і як голова хорватського уряду. Я був першим прем'єр-міністром Хорватії, який відвідав Україну 2016 року, на самому початку мого мандату. І також я ініціював створення робочої групи з питань співробітництва між Хорватією та Україною. І в цьому Хорватії ми надаємо підтримку наш свій досвід мирної реінтеграції окупованих територій. А також знання з євроінтеграційного процесу. Минулого року я мав нагоду відвідати Україну двічі, а під час цьогорічного візиту я став свідком великих страждань у Бучі та Ірпіні, що дуже мені нагадало злочини, скоєні на території Хорватії у 90-х роках. Шановні друзі, після початку російської агресії ми відреагували миттєво. Вже в перші години після нападу на Україну, майже рефлекторно. Саме власне через власний досвід, боротьбу за незалежність і захист території для Хорватії не було дилеми. Наступного дня після початку російської агресії парламент Хорватії прийняв декларацію, якою рішуче засудив російську агресію. Ми направили фінансову, гуманітарну, технічну і військову допомогу Україні. Прийняли 22 тисячі українських біженців, забезпечили літній відпочинок на хорватському узбережжі для сотні українських дітей, українських захисників, і будемо продовжувати допомагати. Наш унікальний досвід у розмінуванні, післявоєнній відбудові країни, опікуванні ветеранами та постраждалими внаслідок війни, також до ваших послуг. Водночас ми є свідками солідарності хорватського народу з українським народом, надаючи певні донації та гуманітарних організацій, що наповнюють мене з гордістю. Дозвольте також висловити свою повагу та гордість послу Хорватії в Україні пані Аніці Джамич, яка залишилася в Україні та з Україною у найважчі дні цієї жахливої війни і не залишала її. Дякую і вітаю. Дякую вам. На великому ентузіазму. Дякую за великий ентузіазм. Великому борцю за Україну. І великому борцю за Україну, щодня захищає всіх українців тут, вашому послу пану Василю Кириличу, який сьогодні тут зі мною, який надає велику допомогу, щоб краще розуміли ситуацію в Україні усім співрозмовникам в Україні і хорватській громадськості. Два фундаментальні політичні пріоритети України, а саме реінтеграція окупованих територій та євроатлантичний шлях країни. Наш уряд і далі системно буде підтримувати їх. Хорватія у цій сфері також має унікальний досвід.
самого початку ми підтримували ваш європейський шлях. І мені було дуже приємно, що ми з президентом Зеленським минулого року у грудні в Києві підписали спільну декларацію про європейську перспективу України. Я переконаний, що паралельно з опором російській агресії Україна свою відданість демократії та збереженні свободи буде демонструвати і на своєму європейському шляху, який розпочався у червні цього року з отриманням статусу кандидата. Хорватія повністю підтримує це отримання цього статусу. Ми вітаємо вас цим і бажаємо, щоб ви в короткий термін виконали всі рекомендації, які вам направила Європейська комісія. Цей статус кандидата – це не лише відображення єдності та політичної рішучості ЄС у момент російської агресії, а й заслуга молодої, динамічної та самосвідомої української демократії, яка з роками зростала і набирала силу. Процес вступу до ЄС – це велика можливість для поколінь модернізувати українські інституції та економіку та зміцнити українську державність. Хорватія у цьому процесі, як найновіша країна-член ЄС, допоможе вам. Шлях складний, від вас буде вимагатись наполегливість та рішучість, а також політична єдність, яку, я вірю, Верховна Рада продемонструє в найближчий період. Подальший європейський шлях України буде найбільшою моральною сатисфакцією для всіх жертв українського народу в боротьбі за свободу, незалежність і демократію. Хорватія, як рішучий прихильник політики відкритих дверей НАТО і вважає прагненню України до приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Ще раз підтверджуємо нашу прихильність до декларації саміту в Бухаресті. Кожна нація, включаючи Україну, має право вільно обирати власний шлях, в тому числі і тип безпекових гарантій і домовленостей, в яких вона хоче бути. Також зрозуміло, що будь-яким іншим запитом на членство існують процедури, щодо яких союзники повинні досягти консенсусу. Те, що зараз безпосередньо важливо, що НАТО та всі його члени продовжать надавати потужну підтримку Україні. Приклад Хорватії показує, як можна захистити свою країну від агресії, перемогти набагато сильнішого супротивника, трансформувати державу та суспільство і зрештою стати частиною європейської сім'ї народів. Тому, коли ми кажемо, що ніхто краще за нас не розуміє українців, це не просто фраза. І ніхто не є щасливішим за нас, коли ми бачимо історичну єдність Європи у відповідь на цей завойовницький похід. Такої підтримки Хорватія, на жаль, не мала, але ми раді, що Європа навчилася на своїх минулих помилках і сьогодні визнає агресора і надає допомогу жертві агресії. 10 днів тому на першій зустрічі європейської політичної спільноти в Празі президент Зеленський, а потім і прем'єр Шмигаль сказали, що ми не повинні припиняти захищати свободу та демократію. Весь світ, справжній демократичний світ, саме через це розуміє ваші прагнення і боротьбу і підтримує вас. Кремль розраховував на зневіру та відступ Європи, а викликав єдність, як ніколи, та потужну відповідь об'єднаної Європи. Розраховував на шантаж газом і нафтою. А єдине, чого домівся, Росія залишилася без свого головного експортного ринку. Розраховував на вразливість Європи через її енергетичну залежність, а піддав Росію болісним і дедалі жорсткішим санкціям. Розраховував на байдужість європейців, а вони продемонстрували безпрецедентний рівень солідарності з Україною. Розраховував на залякування розмахуванням ядерною зброєю. А результатом стала донедавна неймовірна військова допомога в обороні України. Розраховано на підтримку більшості не європейських країн,
а ізолював Росію, як ніколи в історії. Розрахував на патріотичний порив під час військової мобілізації, а спричинив масову еміграцію росіян, які не бажають вмирати за завоювання України. Усі до одного помилкові розрахунки з катастрофічними наслідками для самої Росії. І ще найважливіше з цього. Він розраховував, що за 3 дні завоює Україну і легко виграє свою нав'язану війну. Але ви показали вашу хоробрість, серце і любов до батьківщини. Ми погоджуємося з меседжами України про те, що вкрай важливо постійно підтримувати усвідомлення щодо спроби Росії силою захопити Крим. В цьому ми вбачаємо важливу роль парламентів. І, як я вже наголошував на початку, ми надзвичайно раді, що Загреб наступного тижня буде приймати багатьох європейських парламентів, і в мене буде можливість приймати делегацію Верховної Ради і голову Верховної Ради Ставанчука. Дорогі народні депутати Верховної Ради, дорогі українці, українки, українці, ми пишаємося та вражені тією єдністю та рішучістю, яку ви демонструєте. Українські прапори майорять по всьому світу на знак солідарності. Я бажаю вам, щоб незабаром українські прапори знову майоріли по всій Україні в її визнаних і відомих кордонах. Я дякую вам за цю можливість і бажаю вам і надалі підтримку, мужності, рішучості і вашій справедливій боротьбі за свободу.